В селищі Вилок відбулось друге засідання першої сесії восьмого скликання. Урочисто почали гімном. За традицією, найстарший депутат від імені всіх зачитав урочисту присягу. Урочисто присягаю додержуватися Конституції України, законів України, статуту територіальна громада СРУКВІЛО сумлінно виконувати повноваження депутата селищної ради. На засідання прийшло та зареєструвалось 25 депутатів, отже сесію було розпочато. Наступний крок – обрання і затвердження членів лічильної комісії. Обрання, затвердження персонального складу лічильної комісії та секретаріат ради. Проте оголошений головою ОТГ список членів комісії викликав деяких депутатів обурення. Я маю право назначати людей в цю комісію на даний час. А коли черга дійшла до голосування, більшість з обранців утрималась. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 утрималися. Шановні депутати, на сьогоднішній день ви блокуєте нашу роботу. Виходячи із цієї ситуації, селищна рада, Вилоцька селищна рада вже виконує ваші обов'язки, тих старост, тих працівників, які мають працювати у вас в населених пунктах, а ви, на жаль, цього блокуєте і надаєте ОТГ рухатися вперед. Сесію вдруге поставили на паузу. Новообраний голова ОТГ вважає, що депутати деяких з партій блокують роботу громади. Перший раз, це вже другий раз, вони таке зробили на першу сесію. Взагалі прийшло 11 депутатів, на сьогоднішній день прийняли участь 25 депутатів. Я їх одним словом не розумію, ми просто не можемо рухатися вперед. Вони, одним словом, просто блокують нас, блокують і не дають нам далі рухатися. Проблему вирішимо, запевнив очільник громади. Продовження сесії анонсував на наступний тиждень. На слідуючий тиждень оголосимо знову сесію і, думаю, вже будемо рухатися вперед.